Пенсіонери окремо. На території Центрального територіального центру відкрився пункт щеплень. Вакцинуватися тут зможуть лише люди віком 60+. Пан Сергій із самого ранку зайняв чергу у новому пункті щеплень. Довго чекати не довелося, адже тут вакцинують лише літніх громадян. Ну, перший раз робили у нас тут. А зараз дуже багато там людей там за 100 з чим-то. А тут тільки пенсіонерам, я ж пенсіонер. Ну, я прийшов, пожалуйста. Таке рішення прийняли, щоб мінімізувати ризик підхопити інфекцію під час черг. Адже літні люди – найбільш уразлива категорія населення перед COVID-19. Ми хочемо зберегти здоров'я населення. Ми хочемо допомогти нашому населенню вистояти в це складне час. Навіть якщо людина, привившися, заболіє, то він явно перенесе в легкій формі. От для цього все це і відбувається. Ми уточняємо у них їх текуче стан, є у них жалоби, є у них якісь алергічні реакції, якщо повторна прививка, була ли какая-то реакция на первую прививку. Центры испытывают большую нагрузку. И то, что мы сейчас смогли рассортировать людей хотя бы по возрасту, это хорошо. В якості заохочення за рішення міського голови вакциновані двома дозами пенсіонери отримуватимуть продуктові набори. Усього у Маріуполі запрацювали два місця щеплень для громадян похилого віку. Другий пункт знаходиться на Лівобережжі, також у територіальному центрі. Ми приймаємо людей з понеділка по п'ятницю з 9 до 11 години. У Лівобережному районі на базі територіального центру Лівобережного району приймаємо з понеділок, середа, п'ятниця з 11 до 13 години. Бульвар Меотиди, 20А. Інна Лабаш, Микола Лупаненко, Маріупольська служба новин.